Доброго дня, на годиннику 17:00 ви дивитесь інформаційний випуск. У студії для вас працює ведуча Валерія Ковальчук. Близько сотні жителів сіл Капустяни та Глибочок Новоушицького району вдруге за місяць прийшли на схід села. Керівник ініціативної групи Василь Ковальчук розповів Суспільному, селян не влаштовує, що земельні наділи для ведення особистого господарства отримують жителі інших районів та областей України, тоді як для місцевих землі поблизу не вистачило. Так як імпічмент йому. Тому ми сьогодні це питання не ставимо, тому що не маємо відповіді з територіальної окружної комісії. Через недовіру він не повідомив громаду, коли до сесії, як він мав би це зробити за 20 днів. Сесію районної ради, коли розбирали землі, наділяли чужим. За словами Василя Ковальчука, односельці звинувачують у цьому старосту Василя Паляруса. Тому на першому сході села 3 червня вимагали від старости скласти повноваження. Для цього збирали підписи для колективної заяви в територіальну комісію Нової Ушиці. Юрист з району Сергій Дзекар каже, громада має право усунути старосту від виконання службових обов'язків. Відповідно до положень закону про місцеве самоврядування, стаття 79 за значком 1 передбачає можливість за народною ініціативою відсторонення, припинення повноважень старости. Для цього потрібно зібрати кількість виборців на один голос більше, ніж за старосту проголосувало на виборах, які були його обирали, подати відповідну заяву до територіальної комісії по виборах, старости в тому числі, і територіальна комісія готова подання на сесію селищної ради, яка приймає рішення про припинення повноважень старости за народною ініціативою. Староста Василь Полярус каже, діє в законному полі. Люди привикли ще до старих часів, що якщо вони проживають на цій території, значить, земля повинна належати тим жителям, які вони проживають. Але законодавство у нас передбачає, там не вказано. Кожен громадянин України має право, незалежно, чи він проживає, чи не проживає, він має право на 2 гектари для ведення особистого селянського господарства. Подробиці дивіться в наших підсумкових випусках новин. На Хмельниччині станом на 16:30 виявили 17 нових випадків захворювання на COVID-19. Та ще від COVID-19 одужало 13 осіб. Це останні офіційні дані про рівень захворюваності на цю годину. Про це Суспільному розповіла директорка департаменту інформаційної діяльності Інна Михайлова з посиланням на інформацію обласного штабу з ліквідації надзвичайної ситуації. За її словами, в області офіційно зареєстрованих 577 випадків на COVID-19. З них 430 6 осіб одужало. Від початку пандемії всього в області зареєстровано 14 летальних випадків. Нагадаємо, вчора станом на цю годину на Хмельниччині було лабораторно підтверджено 559 випадків COVID-19. Сьогодні через зливу підтопило продуктовий речовий ринок у Кам'янці-Подільському. Про це Суспільному сказав заступник міського голови Кам'янця-Подільського Сергій Бабій. За його словами, підтопило місто в 3 місцях – проспект Грушевського, Новопланівський міст і вулицю Гагаріна. Крім того, каже Сергій Бабій, на вулиці Князів Кріатовичів водоймою вимило Бруківку. В Кам'янці-Подільському сьогодні була злива. За 20 хвилин випала півмісячна норма опадів. Це надто критично для Кам'янця-Подільського, так як і для будь-якого міста. Якоїсь такої занадто величезної біди ця злива не наробила, але те, що вона такою є унікальною, є свідчення того, що Новопланівський міст не втримав всієї води, і вода переходила, переливалася аж через бордюри. В Кам'янці-Подільському частина доріг із Бруківки, і в районі Укрсоцбанку стався випад Бруківки. Вода через годину вся зійшла, на зараз в Кам'янці-Подільському вже все спокійно. У Кам'янці-Подільському внаслідок сильної зливи підтопило й транспорт. Про це розповів начальник сектору зв'язків ЗМІ та роботи з громадськістю ГУ ДСНС Хмельницької області Олександр Гулько. За його словами, у транспортних засобах було 5 дітей. Травмованих немає. Внаслідок сильної зливи в Кам'янці-Подільському вулиця Князів Куріатовичів неподалік автовокзалу виявилась частково затопленою. У водяній пасті опинився рейсовий автобус «Калуш» Кам'янець-Подільський, в якому перебувало 12 людей, серед яких 3 дітей, а також 8 легкових автомобілів з пасажирами.
В одній з затоплених автівок перебувало двоє дітей. На допомогу постраждалим вирушили рятувальники міста, які відбуксирували із зони затоплення транспортні засоби, тим самим врятувавши пасажирів із водяної паски. Чотири підвали будинків у Хмельницькому, Городоцькому та Волочиському районах підтопило через зливу. Про це розповів начальник сектору зв'язків ЗМІ та роботи з громадськістю ГУ ДСНС Хмельницької області Олександр Гулько. За його словами, загалом рятувальники відкачали 35 кубометрів води та очистили від намулу три вулиці у селі Велика Левада Городоцького району, де негода вирувала 15 червня о 14 годині. Рятувальники Хмельниччини тричі залучалися до ліквідації наслідків чергової негоди. Так, на вулиці Залізняка в обласному центрі працівники ДСНС відкачали 5 кубометрів води з підвального приміщення багатоквартирного житлового будинку. Окрім того, довелося ліквідовувати наслідки негоди в селі Користова Волочиського району, де надзвичайники відкачали 2 кубометри води з підвального приміщення приватної садиби. Після сильної зливи були підтоплені 3 вулиці та 2 підвальних приміщення приватних домоволодіїв в селі Велика Левада Городоцького району. За допомогою переносної мотопомпи надзвичайники відкачали 28 кубометрів води. Курган, датований ранньою скіфською добою, частково розкопали чорні археологи. Про це Суспільному розповів старший науковий співробітник відділу охорони пам'яток Хмельницького науково-методичного центру культури та мистецтва Сергій Маярчак. За його словами, курган датований 3-8 століттям до нашої ери. Додає, у нинішньому Хмельницькому районі між селами Стувченці та Шпиченці у кургані похований вождь, воїн чи інша поважна людина. Подробиці у сюжеті Михайла Жили. У кургані може бути кераміка, зброя або й золоті пекторалі, каже старший науковий співробітник відділу охорони пам'яток Хмельницького науково-методичного центру культури та мистецтва Сергій Маярчак. Давньогрецькі роботи, які потрапляли сюди з північного Причорномор'я, йшли на обмін до місцевої людності лісостепової частини України, от зараз, де ми знаходимося. Вожді любили носити ці вироби грецьких майстрів. Курган досить великий, це свідчить про його певну елітарність. Тобто тут похований, очевидно, був якийсь, якщо не найголовніший вождь місцевої людності, то людина досить з високим соціальним статусом. І інколи ставили речі дорогі оцих давньогрецьких майстрів, які робили із золота, і срібла. Частково розкопаний курган розміром 40 на 40 метрів всього за 50 метрів від дороги, каже член Міжнародної організації з охорони пам'яток та історичних місць Сергій Шпаковський. Ми склали акт, зробили фотофіксацію грабіжницьких ям і оцих далі, що вони робили за допомогою шурфів, ось, і повідомили орган охорони культурної спадщини, управління культури облдержадміністрації. Мені дивно, чому правоохоронні органи до цих пір сплять і не звертають на такі речі уваги. У 2017-2018 роках пам'ятникоохоронці двічі зверталися до поліції з повідомленням про незаконні розкопки, каже Сергій Шпаковський. Ми зверталися в попередні роки, у 2017-му, у 2018 році ми зверталися за подібні грабування на кургані біля Меджибожа, ставниці і на пам'ятці археології біля грабіжницького шурфу Соколівка, Ярмолинецький район. На жаль, відповіді з правоохоронних органів від нас не надходило нам. Ми також звернулися до поліції з проханням прокоментувати ситуацію щодо незаконних розкопок. Начальниця сектору комунікації Нацполіції області Інна Глега порадила звернутися із офіційним запитом. Ми направили письмовий запит до відомства. Адвокат Олесь Савінський каже, незаконні розкопки можуть підпадати під 2 статті Кримінального кодексу України. За незаконне проведення розкопок передбачена відповідальність, зокрема, статтею 298 Кримінального кодексу. При цьому такі розкопки, така відповідальність настає за проведення незаконних розкопок на території об'єктів архітектурної спадщини або культурної спадщини. Тому для того, щоб така відповідальність настала, відповідно, дана територія має бути віднесена до таких об'єктів і зареєстрована відповідно до чинного законодавства. Особа, яка проводить незаконні розкопки на території захоронень, маючи намір достатись до якихось об'єктів, які вона хоче знайти, відповідно, вчиняє незаконні дії і щодо місць поховань. Відповідальність за наругу над могилою передбачена статтею 297 Кримінального кодексу України. Обидві статті передбачають покарання від штрафу до 12 років позбавлення волі. Михайло Жила, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельниччина.
Хмельницький міський центр по роботі з дітьми та підлітками за місцем проживання другий рік поспіль у період літніх канікул у підліткових клубах організовує спортивне волонтерство. Цього року охочих відвідати заняття більше, аніж торік, розповідає директор міського центру по роботі з дітьми та підлітками Олексій Янчук. Всього у місті діє 5 таких клубів – у Південно-Західному мікрорайоні, проспекті Миру, Озерній, Центрі та у мікрорайоні Дубове. Як організовують роботу з дітьми у одному із клубів, бачила наша знімальна група. Подробиці далі. Олександр Куцький приходить до підліткового клубу кілька разів на тиждень. Найбільше подобається грати в настільні ігри, каже хлопець. Ми часто граємо шахи, граємо теніс, більярд, ігри всякі настільні. Ну, коли появляються якісь нові ігри або когось ще не бачив, то хочеться якось придумати щось нове тут, щоб гратися, або ту гру вже придумати якісь свої правила. Діані Койді 12 років. Дівчина розповіла, їй подобається відвідувати такі заняття. Я приходжу з друзями, граю в шахмати та в настольні ігри. Найбільше подобається те, що тут можна порозмовляти з іншими дітьми і пограти разом. У клубі з дітьми займаються як в приміщенні, так і на вулиці. Педагог-організатор міського центру по роботі із дітьми та підлітками, що розташовується в мікрорайоні Дубове, каже, здебільшого до них приходять діти, які проживають поруч. Дітки можуть всі, хто бажає, прийти до нас. Відповідно, з 6 до 18 років відвідують наш клуб. Дітки мають змогу пограти в шахи, шахмати, теніс, настільний більярд, різноманітні настільні ігри. Також ми маємо змогу вийти на вулиці з певним інвентарем. Минулого року за 2 місяці діяльності спортивного волонтерства заняття відвідало близько 400 підлітків. Цього року від початку роботи охочих значно більше, розповідає директор міського центру по роботі з дітьми та підлітками Олексій Янчук. Проект заснований з метою ознайомлення дітей з різноманітними видами спорту. В цьому році ми вирішили розширити проект, не тільки включати спорт, а ще і художні, естетичні і там мистецькі напрямки. За карантин їм немає де з чим займатися, їх набагато більше зараз. В них попит виріс. Одночасно в приміщенні клубу, згідно із карантинними обмеженнями, може перебувати до 10 осіб. Дотримуючись всіх там рекомендацій Міністерства охорони здоров'я і обмежуємо кількість відвідувачів. Якщо минулого року в нас спортивне волонтерство працювало від початку і до закриття клубів і приходила відповідно більша кількість дітей, цього року обмежено. Ми проводимо попередній запис. 10 чоловік першу годину, другу годину інші 10 чоловік, потім наступні 10 чоловік під час роботи клубу. Відповідно, вони по запису приходять і отримують своє дозвілля, свої знання. Триватиме проєкт до 31 липня включно. Відвідування закладу безкоштовне. Катерина Шевчук, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький. Це була остання інформація на цю годину. Більше новин у підсумковому випуску. Побачимось.